порівняно з нулем, який був при Януковичу, тому що не потрібна була оборонна промисловість. Держава, яка воює, не спромоглася випустити жодного корвета, жодного підводного човна, коли Німеччина в роки війни випускала кожного місяця по одному підводному човну. Ми не спромоглися за два роки нічого цього зробити. Чому? Та головою Укроборонпрома призначений був херсонський директор автосалону. Салону з продажу автомобілів. На стратегічну галузь країни, яка воює з номером першим чи номером другої світової потужності. Ну, добре. Прийшла людина, яка розуміється добре на автосалонах, а зараз ще й на футболі, бо під час цих подій знаходиться в Парижі, там нібито й виставка, і одночасно футбол. По моїм даним, футбол. Можуть поцікавитись у працівників зовнішньої розвідки України, вони скажуть, чим займався Романов зараз там. Ну це питання сьогодні не в Романові. Питання в тому, що Укроборонпром сьогодні і його керівництво, зокрема, є тормозом оборонної промисловості. Саме із-за вас, панове Романов, саме із-за вас, панове нешановані мною, яких ви попризначали, сьогодні гинуть наші люди на передовій. Ви подивіться, чим вони озброєні. Саме із-за вас, із-за ваших кадрових рішень. І те рішення, яке стало зараз, а у мене звернення від трудового колективу і профспілкової організації на моє ім'я з проханням втрутитися і допомогти. Я не одному оборонному заводу допомагав вистояти. І цей завод вистоїть. Нічого в них не вийде, не знищить. Але завдяки ситуації на цьому заводі, я думаю, що стане відомо вся пірамідка, яка існує. І так на чолі пірамідки оборонного комплексу стоїть Ігор Кононенко. Заступник керівника фракції БПП в Верховній Раді України. Далі цю пірамідку іде ниточка Гладковський, він же Свинарчук, перший заступник секретаря РНБО. Ну так, до цього займався там в певній структурі автомобілями, наближений до гранта, а зараз став куратором психоборонних програм. Не бачив я його на Майдані, мабуть і ви не бачили, пане Андрію. Нікого з них ви не бачили і не могли побачити. Через що? А вони на іншій стороні були. Всі на іншій стороні були. Майдан був не для них. І ось зараз що ми бачимо? Прийняли закон про люстрацію. І раптом людина, яка має прізвище Костерицький Володимир Віталійович. І от цей Костерицький Володимир Віталійович, останнє місце роботи, де, звідки він люструвався, це з офіційного сайту дані, місце роботи, Генеральна прокуратура України. Остання посада на час застосування положення про очищення влади, заступник начальника управління правозахисної діяльності у сферах екології та земельних відносин, начальник відділу захист інтересів громадян у сфері земельних відносин, головного управління і так далі Генпрокуратури. Здається, красива назва. А перед тим посада. Заступник прокурора Херсонської області. Зрозуміли, так? Да? Тобто, продавець автомобілів, власник автосалону в Херсонській області і заступник прокурора Херсонської області. Саме по цій посаді до нього застосовано закон про люстрацію. Закон про люстрацію, про очищення влади, він дуже цікавий. І в ньому є, крім посад заступника прокурора області чи прокурора області, є ще і пункт 9. Керівники державних, в тому числі казенних підприємств оборонно-промислового комплексу, а також державних підприємств, що належать до сфери управління суб'єкта подання адміністративних послуг. Вдумайтесь, пане Порошенко, що ви робите? Ви власними руками
привели люстрованих людей до влади. Бо Романов, якого ви призначили указом президента, до речі, це нонсенс. Парламентська президентській республіці, щоб керівника навіть оборонпрому призначався указом президента. Таких повноважень нема у президента. Ні в 102-й, ні в 106-й статті Конституції. Тут є багато юристів, круглий стіл у нас називається. Покажіть мені, де це написано. Ніде цього не написано. То може двірників будемо там призначати? Це повноваження Кабінету міністрів, уряду. Однозначно. Але посилаються на те, що там в статуті цього підприємства є. Підприємство, яке є не просто таким, а яке ще по 3% бере з тих підприємств, які туди входять. По 3%. І тому воно, звісно, не має по такій правовій суті своїй здирницькій бути органом управління. Але сталося поки так, як сталося. І оцей Кострицький виконує обов'язки Романова на час, коли той знаходиться на виставці в Парижі і на футболі в Парижі. В цей час вони бачать, що якраз саме треба прибрати лакомий шматочок. Свого часу ми воювали за те, щоб завод Антонова не забрали. Бо там, бачите, 130 гектарів землі разом з аеропортом, земля в Конча-Заспі і так далі. Гостомель, розумієте? Свого часу в Харкові хотіли забрати. І мені кругом, як керівнику партії захисників вітчизни, прийшлось побувати там. І там, і не дати знищити нашу авіаційну промисловість. Сьогодні дійшли руки до 410-го заводу. Чому? По-перше, центр Києва. По-друге, логістика, яка колосальна. По-третє, 25 гектарів. Поруч з аеропортом. Прямо мужує одна із діляночок біля спецстоянки з аеропортом Жуляни, Київ. Ну, і по-третє, став же на ноги завод. Почав робити серйозні речі. Я не хочу здати якусь державну таємницю, але ремонтувати техніку, в тому числі для АТО. І якщо це все сталося, то очевидно, що треба прибрати доктора наук, спеціаліста, який був призначений на цю посаду, з посади директора Інституту авіації. Вдумайтесь. Тобто він визначав і знає, станки, які в системі 3D роблять сьогодні деталі. Це один з передових флагманів має стати і стане таким, я переконаний. Його прибирають і замість нього ставлять такого собі юриста, я кажу такого собі, бо ніхто його як юриста не знає, очевидно. І прізвище його Ганькевич Віктор Володимирович. Так от цей Ганькевич, коли ми піднімаємо довідку в Верховній Раді, помічники нардепів. Він є на платній основі помічник народного депутата Сандлера Дмитра Михайловича. Партія регіонів. Ось представник представника партії регіонів сьогодні має прийти сюди, де ми не віддали знищити тоді цим проходімцем Януковичем. І сьогодні вони приходять легально до влади. Ви що, смієтеся? На підприємство Антонова, це в двох словах, щоб ви знали, що не тільки у вас таке робиться, пане Андрій. Ми знаємо. Значить, не тільки у вас таке робиться. Керівником концерну Антонов призначено людину взагалі з освітою бакалавра з фінансів, причому Хмельницького такого дуже серйозного легендарного вузу, значить, і Гвоздьов Михайло Олексійович. Чому? Та поставили ж смотреть, щоб ніде ніякі нормальні закази не пройшли без всяких якихось інших підводних каменів. І от 15-тисячний колектив Антонова зараз очолює торгівець автозапчастинами. Це нічого ще. Завод імені Малишева, найбільший в Європі танковий заквод, очолює директор концерного заводу з тої ж самої Херсонської області. Пане Порошенко, ви що там? Біліни об'їлися. Небесна сотня тут кожного портрет. А ваші портрети
мають сидіти, висіти кругом, вас розшукує міліція, поліція і СБУ. До речі, орган, до якого, може, в мене найменше претензій Служби безпеки поки що, чомусь в даному випадку не спрацював. Чому не спрацював? Давайте подивимося. Тільки виключно без емоцій, хоча емоції переповнюють. Те, що відбувається зараз на цьому заводі, в системі «Укроборонпрома» просто переповнюють емоції. Я ще повернусь до системи «Артема», тільки не сьогодні. Ще прийде час. Я попереджаю, що ви там наробили. Хочу сказати, що відбулось з точки зору закону. І так, нелегітимна призначена особа, я вже вам сказав, як виконуючий обов'язки керівника, некий Кострицький Володимир Віталійович, який люстрований, до нього застосований закон. Я вимагаю і будемо ставити питання, щоб порушили кримінальну справу проти тих, хто його допустив до цієї посади, всупереч закону, проти тих, хто його допустив до державної таємниці, чиновник часів Януковича, виконує обов'язки голови Укроборонпрому. Оце дожилися. Оце дожилися. 2.5 роки після революції. Серйозно дожилися. І так, підпадає під цей закон. А тепер подивимося з іншої точки зору. Призначають рейдера, понад біля 30 записів трудової книжки у хлопчика, порхає собі, ну прийшов покерувати заводом. Менеджер серйозний. Чи треба такі менеджерські здібності нам? Прийшов, а я хочу запитати, а хто надав йому право на допуск до державної таємниці? А тут вертольоти сучасні. З сучасними двигунами, яких немає в Російській Федерації, Україні-агресора. Хто надав право Кострицькому люстрованому ставити людину без допуску до державної таємниці? Хто? Хто скасував закони України, зокрема закон про державну таємницю, а там є дозвільний, стаття 20, дозвільний порядок провадження діяльності, пов'язаної з державною таємницею. Режим секретності. Там є відповідальність за те, що допустили когось туди, в кого нема допуску. І прямо є стаття 39, відповідальність за порушення законодавства про державну таємницю. Туди повністю підпадають ті, хто допустив. Тому я звертаюся до керівника Служби безпеки України. У вас багато проблем. Але тут також фронт. В Києві фронт, не тільки в АТО, не тільки по ту сторону, він також і тут, цей фронт. І цей фронт проривають, порушують законодавство нагло і цинічно. Я не знаю, з якою метою ці люди хочуть знищити оборонпром. Я тільки розумію, що це на шкоду нашому народу. Я розумію, що це все на шкоду обороноздатності України. Я розумію, що якщо єдиний завод сьогодні сертифікувався по стандартам НАТО, це значить, що нам заважають в співробітництві із НАТО. Нам заважають в нормальній євроінтеграції. Нам заважають в тому, щоб ми вийшли на абсолютно нові рівні. А я думаю, я не відкрию таємницю, це мені розповіли представники трудового колективу, профспілкові організації, що вони мріють самі виробляти літаки, не тільки ремонтувати всі літаки Ани, які по всьому світі. І таких контрактів зараз заключається і заключається. Але тепер хто буде укладати контракт з цим рейдером, який прийшов і зразу ж перереєстрував підприємство. Це окрема тема. Я думав, що її скажуть про неї представники трудового колективу. Прийшли і зразу забезпечили перереєстрацію за кілька хвилин державного підприємства. Чіткий рейдерський замах. Я звертаюсь до керівництва фракції
блока Петра Порошенка в парламенті, зокрема до Ігоря Гринєва і до Ігоря Кононенка. Будь ласка, ви зробили невірні ставки. Визнайте це публічно, визнайте це, що ваші кадрові ставки в Укроборонпромі є абсолютно неправильними. Відійдіть від цього. Ваша задача творити законодавство. Ваша задача дотримуватися Конституції. 20 років, який будемо святкувати 28 числа. Мене запросили туди на 28 число. Зараз 410-й завод виконав дуже серйозні замовлення для ряду країн світу. Я не хочу називати ці країни, але це дуже серйозні замовлення. І це тільки початок того, що завод хоче збільшуватися вдвічі. Покажіть мені ще промислове підприємство, яке хоче, має плани, амбіції збільшитися вдвічі. А це підприємство довело вже середню заробітну плату в районі 8 тисяч гривень, так? В районі 8 тисяч гривень в Києві. І це ще не межа. Вони можуть і хочуть більшого. Не обрізайте крила їм. Я закликаю генерального прокурора Луценка порушити кримінальне провадження за фактами незаконних, супереч закону, призначень в Укроборонпромі, за фактами свідомого знищення оборонної промисловості України. Будь ласка, Юрій Віталійович, не мовчіть! Не мовчіть, бо регіонали вже зовсім близько. Всі свої сили, знання і уміння я покладу на те, щоб завод існував, щоб був поновлений на роботі незаконно усунутий Сергій Подреза. Я переконаний і ще раз хочу вам наголосити, що стаття 40 Кодексу законів про працю чітко говориться, не допускається звільнення працівника з ініціативи власника або уповноваженим органом в період його тимчасової непрацездатності. Всі знали, що директор заводу знаходиться на лікарняному, навіть підтвердили це членам трудового колективу профспілки, коли вони запитали, чого ви прийшли, ви знаєте? Да, знаємо. А чого ж ви звільняєте? А ми звільняємо, нам все можна. Ви що? Чому по цьому факту не порушиться кримінальна справа? Це наглі і цинічні речі, які підпадають під ознаки кримінального кодексу. Стаття 172, я підказую працівникам Генеральної прокуратури України, грубе порушення законодавства про працю. Я вимагаю від імені партії захисників вітчизни, вимагаю притягнення осіб до відповідальності. І хочу сказати, що ми сьогодні маємо проявити солідарність і з північним заводом, в народі кажуть Южмаш, який сьогодні все робиться для того, щоб він знищувався. І солідарність з КБ Южмаша, і солідарність з заводом Антонова, який потерпає від серйозних дій, і солідарність з незалежними профспілками гірників, які тримають оборону. Це нам прийшлось з вами, пане Михайло, рятувати тих людей. Раз нам життя дало таке випробування, я вірю, що Бог з нами, що Він нас почує і вразумить тих, хто сьогодні зазнався, зажрався і хто хоче перетворити одну корпорацію на зробити всю Україну корпорацією. Цього не буде, Україна ніколи не буде корпорацією. І те, що повстав завод, і те, що завод прийняв постанову, пункт третій. У мене мурашки піднялись, коли я прочитав, коли мені зачитали по телефону, я не повірив. А потім
прочитав, цей складний та рішучий для держави момент трудовий колектив державного підприємства «Завод 410 СА» бере на себе відповідальність за збереження державного майнового комплексу підприємства, гарантії права на труд всіх членів трудового колективу, виконання виробничих завдань та виконання фінансового плану підприємства. От так люди взяли на себе відповідальність. Я представлюсь більш широко, являюсь головою Конфедерації вільних профспілок України, куди крім гірників входять металурги, залізничники, авіатори і той же завод «Авіант», і «Південмаш», і багато інших колективів і галузей, які об'єдналися разом з Конфедерацією вільних профспілок. Виходить так, на фоні зупинки заводів, фабрик, на фоні зупинки роботи цілих галузей, що необхідно голодувати, необхідно протестувати, необхідно йти на крайні заходи. І лише тоді може бути виплачена зарплата. Ви бачите, що я як на голках сижу і вибігаю постійно. То журналісти телефонують, то телефонують голодуючі шахтарі, то сталося ЧП, сьогодні в четверту зміну відмовився вийти на поверхню робітник Сергій Когут із шахти Новогродівська 2, якому 8 місяців не платили заробітну плату. Але що зробила адміністрація? Послали туди головного інженера, і під землею він його присував, а потім послали загін бійців, гірничо-рятівників, щоб вони силою видали цю людину. Ну, до приміння сили не вдалися, але людину так присували, що він погодився виїхати на поверхню. Але інші двоє його товаришів вчора голодували безуспішно біля адміністрації президента, сьогодні голодують біля Кабінету міністрів. Одному із них, крім 8 місяців невиплачених зарплати, як і другому, ще 3 місяці не виплатили лікарняні. 11 місяців людина без засобів для існування, для забезпечення власного життя. І він працює. Молодий хлопець. Він не може ні женитись, ні сім'ю завести. Йому вже 32 роки. От такі ситуації. Тобто, навіщо так принижувати людей? Рабство. Да, це рабство, да, я згоден. Це перше. Наступне. Зараз ми також пікетували Кабінет міністрів. Чому? В Україні 1 мільйон 40 тисяч людей, які працюють в важких складних умовах. У нас важка промисловість. Нічого не робиться для того, щоб залучити інвестиції, щоб покращити технології і в оборонпромі і так далі. Але що робить сьогодні уряд? Уряд сьогодні має розглянути за вказівкою Гройсмана, прем'єр-міністра, і порізати список 1 і 2, який дає право на пільгові пенсії. Так само і в оборонпромі, так само в авіації, так само для гірників, для металургів, для всіх тих, хто в важких умовах працює. Тобто, по моїм скромним підрахункам, 418 тисяч людей мають право, можуть втратити право на пільгову пенсію. Раптом вони готувалися, отримали маленьку зарплату, зберігали, ну, працювали на своїх робочих місцях, і ось їм така подяка від влади. Наступне. Я повернувся з засідання Генеральної сесії Міжнародної організації праці. Був присутній, коли доповідали віце-прем'єр з соціальних питань Павло Розенко і міністр соціальної політики Олексій Рева про те, що вони в Україні суттєво підвищили заробітну плату всім громадянам України, суттєво підняли соціальні стандарти і соціальні виплати, що все населення України і всі присутні разом з ними в Женеві одностайно підтримують прийняття нового трудового кодексу. Рабського. Рева сидів напроти мене, дивився мені в очі і дозволив собі таку брехню. А хто автори Трудового кодексу? Гройсман, прем'єр-міністр, віце-прем'єр Кубів Степан, який має репутацію не дуже добру ще від часів головування в Національному банку, Михайло Папієв, регіонал, найближчий товариш Фірташа, голови Федерації роботодавців, два рази бувший міністр Міністерства соціальної політики, який обікрав фонди соціального страхування в мільярдних розмірах. І Денісова, Людмила Денісова, голова комітету соціального спрямування в парламенті і два рази в минулому міністр Міністерства соціальної політики. Розумієте, чотири людини.
Чьи інтереси вони представляють? Свої власні, своїх сімей і своїх кланів. І тих політичних сил, з ким вони сьогодні співпрацюють, інтегровані. Тепер наступне. Зареєстрований новий законопроект групою депутатів з подачі влади і Банкової про те, що мають втратити чинність всі закони і нормативні акти, які були ще прийняті і поки що діють. Ще від часів Радянського Союзу і... В тому числі, які стосуються трудових колективів. І в тому числі, які стосуються трудових колективів і Трудового кодексу. Знаєте, що Рева говорив там, в Женеві? Він говорив, що ми живемо ще за часів Радянського Союзу, минулого сторіччя, 60-х років. Бо ми живемо по цих законах. Брехун. Бо Польща, яка в 70-х роках приймала новий трудовий кодекс, той трудовий кодекс ще в 70-х роках, вона внесла деякі зміни. І так само в нас трудовий кодекс приймався в 71-му році. До нього внесені відповідні зміни, він адаптований до сучасних ринкових умов. І нема потреби в умовах кризи, в умовах беззаконня, корупції, так суттєво змінювати трудове законодавство, робити людей рабами. Давайте подивимося завод «Зірка». Завод, який виробляє порох. Ідуть багатомільйонні фінансування з бюджету, а завод нічого не виробляє. Нічого. Не виробляє завод. І лише обіцянки, що будуть застосовані якісь нові технології. І незалежна профспілка там просто повстала. Критична ситуація на Південмаші. І там наші профспілковці разом з представниками старої профспілки. Я горжусь тим, що голова профспілки 410-го заводу, там де немає незалежних профспілок, набрався мужності, шукає вихід для того, щоб зберегти трудовий колектив. Правильно, конвенції Міжнародної організації праці передбачають, що в тому випадку, що якщо влада не спроможна, чи не хоче, чи навмисно вчиняє дії, які йдуть на шкоду трудовому колективу, то трудовий колектив не тільки вправі піднятися на страйк, а трудовий колектив має застосувати всі необхідні заходи для того, щоб захистити інтереси людей найманої праці. І тому дуже важливо зараз, щоб об'єдналися всі, і громадські різні організації, і профспілки, і представники трудових колективів, для того, щоб мобілізувати наші зусилля і зберегти підприємства, зберегти робочі місця, зберегти зарплату. Ну і зрозуміло, мені тут підказують, що ми маємо в першу чергу направити всі зусилля на збереження нашої держави і цілісності. І тому Конфедерація незалежних профспілок долучається до спільної роботи. Ми подивимося, чим ми зможемо допомогти в даному випадку. Хочу також сказати, що я маю нагороду Джорджа Міні Лейна Кіртленда. І Джорджа Міні. Це на цю нагороду, вона найвища нагорода в профспілковому світі. Її мають в Україні Валенса і я. Це заслуга представників профспілок, простих робітників України, коли представник нашої держави отримує таку нагороду. І тому ми включимо зараз на нашу підтримку, на підтримку колективу 410-го заводу, Міжнародну конфедерацію профспілок світову, яка об'єднує 190 мільйонів членів профспілок всього світу. Ми підключимо глобальну профспілку «Індустріал», 58 мільйонів членів профспілок всьому світі, промислові профспілки. Ми звернемося особисто вже сьогодні до Гайрайдера, генерального директора Міжнародної організації праці. Пояснимо все, що необхідне. Коли я заперечував пану Розенку і міністру соціальної політики Реві про те, що вони брешуть, що ніякого соціального діалогу в Україні немає, але це зараз ось соціальний діалог відбувається, справжній, то керівники Міжнародної організації праці стали на мій бік і сказали, ви почули, що вам Волинець сказав, голова профспілки? Повертайтесь додому і будуйте соціальний діалог. Ми вам готові допомогти. Ми готові створити експертні групи. Ми готові виділяти ресурси. Але насправді включайтеся зараз уже. У вас вже нема часу. Включайтеся. Ми будемо вам допомагати. Дякую. Дякую, Михайло Якович. Я хочу декілька слів сказати. Я працював теж директором оборонного підприємства, коли було Міністерство промислової політики, коли розділили це міністерство. На моїх очах відбувалися всі ці речі. Я знаю про державні програми цільові, які були прекрасно розроблені фахівцями на початку 2000-х років.
які забезпечували і авіаційну галузь, і суднобудівну галузь, і ракетну галузь України, ті галузі, які виводять нашу державу на передові щаблі світової цивілізації, які дійсно кажуть, що наш народ здатен, Україна є здатною країною творити, робити найкращі у світі технологічні речі, які на сьогоднішній день виводять нашу країну на той рівень, якого ми достойні. Не все так було погано в радянські часи. Була така система, як трудові колективи. Да, дійсно, були якісь огріхи, але вона зробила свою корисну справу. І під час приватизації багато трудових колективів використали своє право. Сьогодні відбувається знову приватизація в державі. Скажіть, будь ласка, де трудові колективи Одеського припортового заводу? Де трудові колективи оборонно-промислового? До мене звертається. Я ще раз скажу, зараз в Одеський припортовий завод теж хочуть точно так же покласти по кишенькам. Все. Тому його приватизація зараз – це вбивство, самовбивство. Дякую, Ірина Анатолійович. Ці люди не використали своє право на приватизацію. На сьогоднішній день шахтарі – це люди, які теж знаходяться частково в державному секторі. Скільки знищено шахт на сьогоднішній день? І ми говоримо про енергетичний комплекс держави. Де трудові колективи в енергетичному комплексі держави? І роль, і місце трудових колективів. Ви розумієте, революцію соціалістичну зробили фактично профспілки 100 років тому назад. Це був започаткований профспілковий рух. Сьогодні настав час повернутись до ролі і місця трудових колективів у нашому житті. Бо це люди, які працюють на цих підприємствах. Це частина народу, 95, а може і 98% народу – це трудові колективи. Ми маємо забезпечити їх право. На сьогоднішній день практично це право ліквідовано за останні 10 років. На сьогодні ліквідовано закон про підприємства України, який зобов'язував підприємства в своїх статутах передбачати трудові колективи, їх роль і місце, які впливали на економічний стан, які впливали на соціальну політику. Прийняття господарського кодексу знищило закон про підприємства і поняття, і юридичний статус трудовий колектив. Декларативна норма Кодексу законів про праці залишилась декларативною. І сьогодні жоден трудовий колектив не може впливати на фінансовий стан підприємства, на його перспективу, на правові засади діяльності, на всі ці питання, які нагайно стають сьогодні у нас на часі. Тому ми, люди, які сьогодні присутні на круглому столі, ініціюємо, звертаємось до кожного трудового колективу провести збори, які передбачені в законний спосіб і Кодексом законів про працю, і Конституцією України, і законами, які ще діють про трудові колективи, провести загальні збори, обрати Раду трудових колективів, зафіксувати ці трудові колективи і об'єднуватись в Національну Раду трудових колективів України, яка разом з профспілками, разом з громадськістю, разом із владою в діалозі вирішать ті складні питання, які є в Україні, збережуть нашу державу, відстоюють її незалежність і суверенітет. Ми маємо працювати у цьому напрямку. І ті всі негаразди і речі, які відбуваються, тільки трудовий колектив може проконтролювати. Тільки він може сказати, що відбувається, які крадіжки, які зловживання, які рейдерства. Люди все бачать, люди все чують. І ми маємо дати цим людям шанс на основі міжнародних зобов'язань держави Україна, яка ратифікувала міжнародні конвенції, які забезпечують людині праці на захист своїх прав порушених. І ми будемо робити все для того, щоб зробити всі речі, а саме створити Національну Раду трудових колективів України. Те, що знищуються оборонні підприємства державні, ті, котрі могли би дати змогу відстоювати Україну, робити сучасне озброєння і відстоювати, давати нашим хлопцям можливість відстоювати на передових рубежах в Луганській, Донецькій областях, з боку Криму
і в подальшому звільнення Криму від і Донецької, Луганської областей, звільнення від російських загарбників. Те, що не визнається воєнний стан, те, що проводиться якісь АТО, це все складові, ці складові на знищення суверенності України. Ну, побачивши рейдери, побачивши те, що народ не відстоював свої власні права ні в Житомирській області, ні в інших областях, і віддали ті підприємства, пройшло захоплення. Ну, про комп'ютерників там багато що можна сказати, я вже говорив і не один раз. Вже більше ніж 80 підприємств покинули Україну, на жаль, IT-підприємства. Більше 80. Відкрили за кордоном власне представництво, вивезли туди власних фахівців, і тільки за прошлий рік виїхало більш ніж 5 тисяч наших IT-фахівців. Ну, це, скажімо так, не зупиняється на цьому, і це не початок. Це вже кінець того, що йде знищення, свідоме знищення України. Це вже такий стан, коли ми з вами вже повинні ні на круглих столах і ні в тих стінах відстоювати власні права. Що ми, скажімо так, бачимо? Ми бачимо те, що почав з розкрадання державних підприємств, почав знищення міцності нашої держави. Влада робить усе, щоб Україна не змогла ніколи відбутись як незалежна і суверенна держава. Спочатку у нас відібрали підприємства, зараз дійшли до оборонного комплексу, а далі наші з вами домівки. Ті жахливі закони, які зараз приймаються Верховної Ради, те, що виконання і виконавчі служби ось-ось стануть приватними, це легалізація рекету. І це робить центральна влада з двома тими партійними блоками, які зараз керують країною. Вони перетворюють Україну на, скажімо так, да, на місце бійки. Те, що буде коїтися восени, ми з вами ще побачимо. Якщо ми зараз не станемо всі разом на захист власних інтересів, на захист тих трудових колективів, які вже підіймають свою голову, якщо ми не об'єднаємося, я до цього запрошую своїх колег з громадського сектору і громадських активістів. Хвати нам балаканини. Треба вже робити дійсні державні справи і виконувати 5-ту статтю Конституції України. Я від імені асамблеї, Національної асамблеї України призиваю всіх громадських активістів і громадські організації долучитись до цього руху, який сьогодні, скажімо так, підняв 410, колектив 410-го заводу і об'єднатись для збереження цілісності України. На сьогоднішній день ми можемо подолати, але треба це проявити невелику активність самим трудовим колективом. І я дуже вдячний, що ви зробили цей перший крок. І перший крок, щоб створити органи ради колектив для того, щоб облікувати все майно трудового колективу як власність, бо це власність територіальної громади. А коли ми, щоб ви розуміли, ми зараз підняли питання щодо створення територіальної громади, яке належить все на ваші на наші території, все майно належить територіальної громади, в тому числі заводи, фабрики, то виникає питання, а на яких підставах хтось приходить і заявляє, що ця земля необхідно віддати комусь і передати комусь. Всі знаєте, що таке фабрика Карла Маркса. Всі знають. Так от ми з'ясували, вона досі не приватизована. Виникає питання, а на яких підставах хтось цю фабрику до себе прибрав до рук?
Ви замахнулись на святе. Святе не можна. Ви замахнулись на святе. Це вже межа. Ні, після цього нам відключать тут і світло. Це не межа, а це власність територіальної громади. І точно так же, як власність територіальних всіх заводів. Це нормально відношення? Да. Тому ми долучаємось до цього процесу. І я прошу, щоб ви не склали руки, продовжили боротьбу. Бо боротьба в чому полягає? На сьогоднішній день люди не розуміють, що вони є власниками. Досі в людях сидіть той бар'єр совковий, який думає, що за нас хтось щось зробить, але ми при цьому нічого не будемо робити. Тому треба доводити людям, роз'ясняти, показувати і пояснити. Для чого ми і зібрались тут? Щоб пояснити, що ми є власниками цього багатства, які ми повинні отримати в равних долях з прибутку. Дякую. Це дуже просто. Дякую за увагу. Ми реально боїмося за те, що наше підприємство, де ремонтують авіаційну техніку, дають їй нову життя, просто порівняють цю територію з землею, построюють там якийсь комплекс. То, що поміняли дійсно руководителя, з яким ми піднялися. Понимаете, мы подняли завод, только плечо от плечо такую работу, ну, слаженный коллектив может провести. Вот если вы обратите внимание, мне только 28 лет, а я уже голова проспилки на своем предприятии, проспилкового комитета. Я самый молодой у себя в отрасли. И понимаете, самое главное то, что и руководитель видит, что молодежь – двигатель прогресса. У нас Сергей Михайлович Подреза очень много делал, ну, акцент на молодежи, коллектив молодой. И поэтому молодежь, так как она здравомыслящая, и когда руководитель правильно расставляет приоритеты, только тогда правильные действия принимаются. Вот видите, коллектив встал за своего руководителя и встал горой. Это говорит о многом. Говорит о самом руководителе, говорит о коллективе, который он представлял. И Сергей Михайлович Подреза – это достаточно хороший руководитель, ну, высочайший руководитель, который достойно выполняет свою работу. В Укроборонпроме Сергей Михайлович до этого тоже работал, тоже знает эту деятельность. И как-то такие, знаете, кардинальные изменения во время его больничного как-то дают задуматься нам, что может. Получается, что не защищенный никто. Шановні друзі, по-перше, я дякую, що такий молодий голова профспілки, і він не побоявся взяти за себе відповідальність, я вам сказав, під цим документом, під постановою. Це постанова загальних зборів. Постанова обов'язкова до виконання. І постанова профспілки. Всі виконуйте! Гладчуки, Свінарчуки, Романови, всі! Бо вони показали, що вони, згідно статтею 5 Конституції, здійснюють владу безпосередньо. Вони вже взяли її на себе і записали в пункті 3, я вам його зачитав, що вони беруть на себе відповідальність. Тепер хочу сказати одну річ, я думав, що про неї скажуть тут інші, але ніхто про цього не сказав. Тут ще серед того, що тут написано, там, що депутат 4 скликань, там, ще написано, що я державний радник юстиції 3 класу. Це правда. Тобто, генерал прокуратури. Це значить, що мені треба зробити ще один висновок. І я його маю озвучити вам. Я подивився, яким чином Укроборонпром під керівництвом, я вам сказав, да, бариг. Оці бариги, я ще би дійдемо до того, що ми проводимо розслідування своє по багатьом контрактам цих бариг. І там, ну, скажімо так, споглядаємо зелені яблука в дипломатах. Я думаю, що Служба безпеки нам допоможе, і Генеральний прокурор також. І ми ці зелені яблука будемо зараз витягувати з кожного контракта.
Але що вони зробили? Прийшли бариги, поставили люстрованих людей всупереч закону, і вони ж почали у нормальних людей шукати. Режим порушення таємності – одна з перевірок. 17 чоловік прийшло перевіряти. 17 чоловік. А для чого такий штат мати? Виявляється, цілий департамент створили. Це на допомогу Служби безпеки, вона справляється сама. Для чого? Це ж на цих людей покладаються витрати на утримання того апарату, який їх же прийшов перевіряти. Тому це велика проблема зараз. І я раджу всім трудовим колективам оборонної промисловості передивитися, на що ви йдете, платите 3%. За що? Це сервіс називається? Коли вас ставлять в усі пози, це сервіс називається? Чи знущання? Так от, мало того, зробили цю перевірку, тільки в грудні підписали контракт з директором, продовжили, бо їм тільки дали право це. Раніше це робив Мінекономіки, зараз дали право їм. У нас же в Україні нема Міністерства промисловості, ви знаєте, да? 6 віце-прем'єрів є, а Міністерства промисловості нема. Це що, держава? 42-мільйонна поки що держава? Це держава, яка думає про нарощення ВВП? Чи тільки думає, як, в яку позу стати перед закордонними позичальниками, щоб зайняти ще грошей, щоб всіх в борг втягнути? Тому я хочу сказати, що за результатами, наслідками перевірок, які Укроборонпром здійснював, і здійснював незаконно, перше, мій висновок, як державного радника юстиції, незаконно здійснював. Їх треба тоді було дати по рукам і тоді відправити дуже далеко. Ви змовчали першу оплівуху, ви провели другу оплівуху, коли вони дали вам рішення і випустили, де попередили і декого притягнули навіть до відповідальності дисциплінарної. Друге, хоча дехто пішов в суд оскаржувати, друге рішення, також оплюха, пропустили всі разом. І вони тут же направили те, що вони думають, що вони нарили, в прокуратуру, в Службу безпеки і в поліцію. Півроку розбиралися. 0,1. Той хрін, що росте на дворі. Ноль. Нічого. 6.0 колись казали спеціалісти. Нічого нема. Нічого не накопали. Нема ніяких порушень. Виявляється. Нема складу. Да. Ні складу злочину, ні тих, хто його скоював. Нічого нема. Оце да. Накопали. Та це ж говорить про кристалеву чистоту цих людей. Хоча я розумію, кругом є, можуть бути і злодії, хто завгодно. І ось не змогли таким чином подолати, вирішили по-іншому. Причому з брутальним порушенням законів про таємність і про все.